Вітаю в ефірі студія телеканалу «Репортер». З вами Тетяна Боромбій. Продовжуємо говорити про вступну кампанію 2021. Сьогодні до нашої студії завітали декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія Олег Дикий. Вітаю вас. Доброго дня. Та студент другого курсу вже магістратури Юрій Пастернак. Вітаю. Доброго. Ми багато говоримо про переваги навчання на факультеті, але це не тільки в теорії. Цьогоріч вийшли перші випускники факультету, перші бакалаври. Розкажіть про ваші враження від факультетської програми та які плоди перемоги вже принесли студенти факультету? Так, дійсно, ви знаєте, вже є перші випускники в нас бакалаврату, саме по спеціальності кібербезпека. Для нас це знакова подія, тому що ще от 3 роки назад, коли ми запускали, коли Сергій Васильович запустив цей проект, це було дійсно складно, але за цих 3 роки ми змогли створити, по-перше, сам факультет, і це не просто тільки, знаєте, там навчальні дисципліни, це ціла атмосфера, це академічне життя. Так, я це точно знаю, чи я випускник факультету. Да, то це класична така побудова, де є і матеріально-технічна база, і викладачі. І зараз, чому ми випустили? Тому що зараз ми пройшли акредитацію освітньої програми по кібербезпеці, тобто у нас вже підтверджений є статус того, що це освітня програма дійсно дає можливість підготувати саме фахівців саме в галузі знань інформаційні технології по 125 спеціальності. Ну, це саме буде чекати інші спеціальності факультету. І дійсно, ті хлопці і дівчата, які випустилися, вони вже зараз, от вже, вони не встигли випуститися, вже почали надходити попит від наших колег, з якими ми співпрацюємо. Зараз вже їх і починають брати і в організації, наприклад, в кіберполіцію, вже беруть, наприклад, фаховий коледж одеський для викладання навіть в межах спеціальностей окремих, наприклад, 121 інженерія програмного забезпечення, 123 комп'ютерна інженерія. Ну, тобто це дійсно показує те, що рівень підготовки, він високий. Тобто це не просто якийсь початок, знаєте, де і вроді би хорошо, і вроді би випустили. Тобто ми вже на ринку освіти ми маємо своє чільне місце, яке йде під лозунгом якості. Тобто ми її забезпечуємо, стараємося максимально її забезпечити. Юро, ти вже ветеран факультету. Розкажіть, чому саме обрав академію та чому саме свою спеціальність? Я думаю, абітурієнтам було б цікаво це почути. Ну, на самом деле, у меня путь был довольно тернистый. Я сначала не мог действительно определиться, куда мне поступать. Я знал, что я иду в юридическую академию, потому что я знал, что это качество образования. Я знал, что здесь будет лучшая материально-техническая база. Здесь будут профессиональные преподаватели. Но поступил я в свое время на юридический факультет. Я его закончил, но нашел я себя в программировании уже на другом факультете в итоге. И я считаю, что на самом деле на данный момент из всех как бы вузов, про которые я слышал, украинских, я вроде бы про много разных слышал. Такой материально-технической базы, как у нас, во-первых, просто нигде нет. Во-вторых, наши преподаватели — это действительно профессионалы практики. Вот. И на самом деле у нас отношение к студентам очень отличается от других университетов, потому что у нас действительно существует такое понятие, как студентоцентризм. То есть студент — это главный элемент в высшем образовании. То есть студент главный должен быть, в принципе, во всем процессе получения своего образования, диплома. И у нас действительно реализовано. То есть у нас студенты имеют право голоса, у нас студенты выбирают дисциплину, у нас студенты могут вносить какие-то изменения в образовательную программу, у нас студенты могут влиять на содержание каких-то дисциплин. То есть, например, студент считает, что какая-то технология уже устарела, значит, надо изучать новую, он идет к преподавателю, преподаватель действительно меняет свой образовательный план. Ну, если действительно так, если нет, то, конечно же, не поменяет. Так, це навчальне життя. А щодо творчого і танкового життя на факультеті, як воно проходить? Розкажіть. Наукове життя, воно буде зв'язане тут з творчістю, особливо у сфері технологій. Ми зацікавлені в тому, щоб розвивати особливо наука, тому що, ну, безпосередньо для мене наука – це вочина. Я свій тернистий шлях в університеті починав саме з науково-дослідної частини. І разом з тим, ми всі на факультеті безпосередньо ставимося дуже серйозно до цього. Ми маємо одні з найвищих показників в публікаціях в межах таких видань, як Scopus і Web of Science. Це міжнародні конкурентні бази даних. Всі викладачі факультету обов'язково беруть участь в конференціях, які є між університетськими, міжнародними, всеукраїнськими. Це потрібно для того, щоб можна було обмінюватися досвідом, тому що сфера IT, як
ніяка інша, вона дуже динамічна, вона постійно змінюється. І в межах, як, знаєте, академічної культури потрібно спілкуватися з такими ж самими науковцями, разом з тим треба спілкуватися з практиками. Для цього ми, наприклад, спільно з компанією Keepsolid вже другий рік продовжуємо інтернатуру у них на базі. Тобто нас, ми відправляємо викладачів на так зване підвищення кваліфікації. Фактично викладачі приходять в компанію і стають вже самі студентами. Тобто вони опрацьовують матеріали, які надають, вони готують домашні завдання. По результатам їм там дають сертифікати, але суть не в сертифікати. Суть в тому, що ці знання, які вони отримують, вони потім приходять і передають в аудиторію вже студентам. У нас навіть це не просто, знаєте, такі слова. Фактично, в цьому році ми вперше зайняли третє місце на конкурсі студентських наукових робіт по спеціальності інженерія програмного забезпечення. Це всеукраїнське? Всеукраїнське, ага. Да. Тобто це всі університети, які є в Україні, всі технічні університети, класичні університети приймали участь. Це приблизно десь 150 учасників, і в межах от цього конкурсу ми зайняли третє місце. Наш студент і викладач по своїй роботі. Тобто дуже багато уваги саме приділяється науці. Постійні конференції, тобто ми обов'язково запрошуємо до себе практиків, починаючи від департаменту кіберполіції, закінчуючи IT-компаніями. От, наприклад, ми зараз будемо створювати нову освітню програму, вже її фактично створили, вона називається IT-менеджмент і маркетинг. Тому що для багатьох, насправді, абітурієнтів, які хочуть попасти в IT-індустрію, деколи математика і саме там кодінг, програмування є складним. І для того, щоб цей бар'єр забрати, ми розширюємо через те, що є, наприклад, такі професії, як продукт-менеджер, проджект-менеджер, SMM, ну, тобто, от ці напрями, де також потрібно знати ази програмування, але більше там відіграють саме людські навички, ну, тобто навички спілкування, навички адміністрування, командної роботи. І саме для таких хлопців і дівчат ми створюємо цю освітню програму. Ми її вже обговорили зараз на одеському IT-кластері, який називається IT Family. Там разом з компаніями Data Art, Логіка, Люксофт, Ubisoft ми показали, на що ми будемо звертати особливу увагу. І дійсно ми отримали класний фідбек від цих команд через те, що вони зацікавлені в вступниках і випускниках цієї освітньої програми. Тому що на ринку зараз не вистачає як програмістів класичних, як ми розуміємо, так і менеджерів, які зможуть керувати цими програмістами. Юро, і ти як студент, який знаходиться у центрі подій, розкажи, як проходить саме студентське життя на факультеті кібербезпеки? На самом деле, я би розділив студентську життя на дві категорії. Це, во-первых, життя внутрі аудиторії, то есть то, что происходит на парах, то, что происходит между студентами, и, конечно, то, что происходит вне аудитории, то есть внеурочное время. Что касается времени, которое проводят студенты в аудитории, у нас на самом деле сложилась такая очень дружная атмосфера между студентами и преподавателями, потому что, ну, не знаю, как заведено так или нет в IT-сфере, именно в образовании, но у нас так строится отношение между преподавателем и студентом, что преподаватель — это не тот человек, который грозный приходит в аудиторию, говорит, вот вам задание, и кто не сделал, тому два. А у нас преподаватель выступает скорее в качестве ментора. То есть это тот человек, который, да, он дает какое-то задание, он дает лабораторную работу, но он больше занимается тем, что объясняет, как это нужно сделать. То есть он как бы менторит, оказывает поддержку и консультирует. То есть его задача так выстраивается его работа, что его задача не проконтролировать, а объяснить. Объяснить, помочь, подсказать. Вот. Что касается внеурочного времени, у нас проводится действительно очень много всяких мероприятий. Очень многие из них организовываются самими студентами. У нас студенческое самоуправление. Оно очень активное. Они сами много чего организовывают. Плюс мы поддерживаем... Недавно киберспорт был признан официальным видом спорта. То есть это теперь официальный спорт. Mm-hmm. Мы поддерживаем это все. У нас проводятся турниры по киберспорту. Мы недавно проводили турнир по ретро-играм. До этого мы проводили, наверное, даже первый в Одессе чемпіонат по Доті 2, іменно університетський. Не знаю, минулому році, так? Так, да, в прошлом году это было, по-моему. Вот. Да и вообще, количество разных мероприятий, оно зашкаливает. Я даже периодически удивляюсь, как у студсовета хватает времени на организацию всего этого. А щодо рівня викладання на факультеті, як ти його оцінюєш? Ну, я думаю, что лучшим показателем будет то, что у нас большинство студентов 3-4 курса уже где-то работают. То есть
Найти работу в IT-сфере, вроде бы кажется, что это очень просто, потому что рынок действительно очень голодает по кадрам, их очень не хватает, но, к сожалению, количество кадров джуниоров сейчас очень сильно увеличивается. То есть сейчас на одно место джуниора, если раньше, допустим, на одно место джуниора претендовало там полчеловека, то сейчас уже целый человек претендует. Но на самом деле сейчас, когда человек приходит на собеседование джуниором, с него не спрашивают, какой у него диплом, где он учился, с него спрашивают только знания. И нашим ребятам старших курсов знаний хватает, чтобы уже будучи студентами куда-то устраиваться работать. Розкажіть мені, факультет доволі молодий, найбільший в Національному університеті. Від початку і до сьогодні, що змінилося, які освітні програми, мабуть, якісь модернізації зараз на факультеті проводяться? Безперечно, ми як молодий факультет, у нас, знаєте, найбільша, пильніша увага саме до нас. Тобто ми відчуваємо цю відповідальність і ми її, можна сказати, несемо. Спочатку реалізації освітніх програм у нас дуже багато змінилося. Фактично, ми починали з 3 освітніх програм, зараз у нас вже 5. Перші – це були бакалаврат технічні, це була інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки і кібербезпеки, які зараз такі є. У нас додавалася магістратура по системному аналізу, але вона має дуже класну специфіку – це аналіз і захист даних. І плюс у нас додавалося в цьому році, ми проводимо перший набір, це на IT-менеджмент і маркетинг. Але особливістю от нас як факультету і наших освітніх програм є динамічність. В нас від початку, коли вони створювалися, радикально змінилися підходи. Наприклад, по кібербезпеці до цієї освітньої програми ми залучали для зміни провідних викладачів кафедр. Залучали також практиків, для того, щоб вони могли оцінити і сказати, які дисципліни потрібні, які, можливо, потрібно посилити, які, можливо, потрібно прибрати. І фактично в нас досить серйозно вона змінилася. Вона зараз ґрунтується на основах стандартів кібербезпеки світових і освітніх програм, які, по яких викладаються в США і в Європі. Тобто ми оцінюємо також освітні програми України, але в більшій мірі ми акцентуємо увагу саме на якихось західних країнах. Тому що, безперечно, рівень розвитку кібербезпеки там вищий. Разом з тим, ми реалізували, як мені здається, дуже успішно, це практики вибірковості. В нас по закону України про вищу освіту від 2015 року, вона закріплена, що там вибирає. Але багато університетів до цього підходять так. Тобто спеціальності на факультеті можна обирати, студенти саме обирають? Не тільки спеціальності, можна обирати навіть дисципліни. Дисципліни, які навчають. Тобто ви навчаєтесь на освітній програмі, у вас 75% дисциплін, вони передбачені стандартно фактично, які визначаються. А 25% – це в сумі десь 24 дисципліни. Студент може обирати сам. Тобто йому цікаво, наприклад, він вчиться на кібербезпеці, але, наприклад, на 3-му році навчання він зрозумів, що йому цікава графіка. Будь ласка, обираєш графіку, ти будеш з наступного року вже читати, тобто слухати графіку, навчатися. І от ця орієнтація освітньої програми на індивідуалізацію студента, вона дуже суперова, через те, що вона дозволяє на випуски приготувати індивідуалізованого фахівця, який вже сам визначить конкретну середовище, де він буде навчатися. Ми не готуємо, знаєте, от як кирпички, які всі стандартизовані. Тільки теорія. Так, тільки теорія. Тобто всі вони мають певну якусь специфіку. І плюс до того ж, ми постійно в межах аудиторних занять, навіть коли був карантин, ми запрошуємо фахівців-лекторів. Ми проводимо майстер-класи. Так трапилося, що в карантині у нас, мені здається, навіть час був вибраний так класно, ми проводили завжди в 6 вечора. Ну, тобто, вже всім коли... зручно. Да, всім зручно, всі прийшли, послухали. Вони були невеликі, це десь по годині, але разом з тим, одна річ, коли тобі розказує викладач, кого ти сприймаєш як от викладача, там, ментора, а друге, коли тобі розказує людина, яка пропрацювала в IT-середовищі останніх 6 років, яка точно знає, на що потрібно звертати увагу при подачі резюме. Які технології зараз використовуються, які скоро устаріють, які вже не варто звертати увагу. І от такий симбіоз, він дозволяє дійсно підготувати фахівця, готового до роботи. Не просто, який вийде на вулицю і такий, а що робити далі, а реально зможе знайти собі роботу і ту, яка декларується, яка буде високооплачувана.
До речі, щодо незвичності викладання, у нас навіть студенти вже викладають, які випускаються, бо є ще магістрами, такі як Юра. Розкажи про свій досвід, як це взагалі відбувається? Ну, у нас на факультеті є така програма, як менторство. То есть, допустим, у меня есть научный руководитель, с которым я пишу магистерскую, я с ним писал бакалаврскую, сейчас пишу магистерскую, вот уже почти дописал. Он ведет некоторые пары. У меня с ним сфера технологий, с которой мы работаем, совпадает на 100%. Вот. Я в этих технологиях, в принципе, тоже уже вполне неплохо разбираюсь. И я подключаюсь в качестве преподавателя на некоторых практических занятиях, то есть так же самое в качестве ментора, который объясняет, что откуда, что да как, то есть... В принципе, как полноценный преподаватель, читаешь пары, рассказываешь, ребятам вроде нравится. То есть отношение к ментору, оно вот, то есть есть еще какая-то граница между студент-преподаватель, вот, то вот студент-студент, понятно, что там студент в разы старше, но тем не менее, в любом случае, это все еще студент, который также сам учится, у которого тоже есть свои пары, который просто в свободное время, потому что ему это нравится, что-то еще объясняет молодым. То есть отношение к этому среди студентов очень позитивное. Як ви як декан ставитеся до цього менторства, скажімо так, коли молоді ще теж студенти вчать інших студентів? Загалом це класна практика. Ми її реалізували от зими цього року для того, щоб попробувати. Ми її вели як в якості експерименту, тому що насправді таких практик дуже мало і по Україні в тому числі. І зрозуміти, наскільки воно буде ефективним, можна тільки попробувати. Ну, тобто, по-іншому, в теорії це не спрацює. Ми реально це спробували, і от, воно дійсно працює. Ну, тобто є моменти, коли є реально велика загруженість викладачів. Ну, тобто, звичайно, викладач завжди знаходиться в аудиторії, але разом з тим можливо перевірити лабораторні роботи, додатково провести якусь консультацію. Це якраз для ментора, який є студентом, це перше, класний досвід для себе, розвинути свої комунікативні навички, можливо, навички для подальшої професійної роботи, чи викладача, чи, можливо, в іншій індустрії. Це дуже класний досвід. І я думаю, що з наступного року, я навіть не думаю, я впевнений, що ми вже повністю унормуємо ці процедури, як вони будуть. Ну, що зараз вони в якості експерименту, і ми зараз напрацьовуємо ці практики. А з наступного року ми ведемо її вже на стабільній основі, і кращі студенти, які були по результатам і бакалаврських робіт, і успішності в межах сесійної, вони за їхнім бажанням будуть допускатися до такого менторства. Ну, звичайно, при співпраці з викладачами. У нас, звичайно, нема такого, що... там неофіційно викладає там дисципліни. Це все відбувається лише в такому дуеті. Він ефективний через те, що які б не були технології знання студентам, все одно викладач він може направити більш фундаментально в правильному руслі. Тому саме в такому поєднанні це найбільш ефективно. Не можу не запитати, на факультеті можна навчатися одразу на двох спеціальностях – на гуманітарній та технічній. На гуманітарній – це все, що пропонує Національний університет, це може бути журналістика і політологія, що завгодно. Я як людина, яка на собі виправдала такі, скажімо, я вчилася і на журналістиці, і на кібербезпеці, і це важко, але це можливо. Як ви ставитеся до того, і як студенти, такі як ти, Юра, який вчився на праві, адаптуються саме до такого навчання? Загалом ця практика була введена при першому наборі. За ініціативою Сергія Васильовича ми почали набирати ребят, які почали вчитися вже на правових факультетах або на інших факультетах соціогуманітарного напрямку. Але в них завжди були якісь, знаєте, оце, хист до програмування, до технічної складової. І з моменту створення програма дійсно була успішна. Звичайно, були такі студенти, які не справлялися. Це об'єктивна ситуація через те, що отримати два диплома – це не просто два документи. Це дві освіти, які йдуть паралельно. І треба опановувати як першу спеціальність, так і другу. Причому тут не можна розділити, що, наприклад, там, перша мені подобається більше, я буду там 100% уваги їй приділяти. А, наприклад, там інша спеціальність технічна, там я буду трошки менше. Тобто треба навчитися розподіляти свої ресурси так, щоб і там ти встигав. І дійсно, ті, хто от зараз закінчили, це якраз перший випуск тих студентів, які вчилися паралельно і які отримали знання. Так, більшість студентів. А що до тебе, як ти впорався з цим? Ну, взагалі, це спочатку було дуже складно, в плані того, що утром у тебе одні пари, днем у тебе другі пари, во вторую зміну. Але з часом, во-первых, к этому привикаєш. Во-вторых, так уж сложилось, що от якраз таки ті ребята, які вместе со мной самые первые поступали, из нас
получился такой вот костяк активных ребят на факультете, которым это нравилось, которые этим занимались. Мы все очень хорошо сдружились, и вот как раз-таки за счет того, что атмосфера была очень благоприятной, дружелюбной, учиться было намного легче. Вчитися і працювати. Тож до вас таке останнє підсумовуюче питання. Як ви ставитеся до того, коли студенти працюють і навчаються, і чи можуть студенти працювати з першого курсу? Загалом, якщо є якісь передумови до того, що студент може працювати з першого курсу, це не забороняється. На нормативному рівні це визначення студентам надається, якщо вони працюють безпосередньо за професією, надаються недальні графіки, в цьому немає проблеми. Але разом з тим, ми не завжди рекомендуємо вчитися з першого року, тобто, вибачте, працювати з першого. Да. Угу. Тому що потрібно закріпити фундаментальні, базові знання. Як правило, вони закріпляються в межах першого-другого курсу. Недарма вони називаються молодшими курсами. Через те, що людина повинна спочатку вивчитися і зрозуміти, який напрям буде їй безпосередньо цікавий. Через те, що так, можна і на першому курсі піти працювати в будь-яку галузь. Але разом з тим, от на цій чаші таких весів буде завжди або страждати, або робота, або навчання. І я завжди своїм студентам рекомендую перший час приділити навчанню, спілкуванню між студентами, пошуку якихось така більш... Така асиміляція в студентському житті. Да, так, угу. Вони набагато ефективніші. І як показує подальшому практика, таким студентам, які пройшли курс навчання більше, їм простіше в подальшому. Через те, що ці освітні програми, які вони створені, вони є виваженими. Тобто вони не ґрунтуються на тому, це не курси, коли ви прийшли, наприклад, там, вивчити мову Python, 6 місяців ви повчилися, і да, ви знаєте, що таке мова Python. Можете там елементарно програмувати, ні. Але разом з тим ви не розумієте базові речі, ви не розумієте алгоритми, ви не зможете перейти з цієї мови на іншу. Ну, тобто, ви не то, що вузький спеціаліст, ви просто вузький студент. Тут навіть не до спеціалістів ми не говоримо. Тому освіта є фундаментальним. Можливо, варто пожертвувати першим якимось там одним, другим, третім роком і не йти, не гнатися за заробітком, якщо це дозволяє там матеріальне становище, і саме провчитися, а вже на старшому курсі вже шукати дійсно роботу. Що це насправді ефективніше, ніж піти з першого курсу. Получиться ні там, ти не вчишся, і робота в тебе теж посередня. Тому краще все ж таки це навчання. Що ти думаєш з цього приводу? Давай так, як студент. Я, в принципі, согласен, тому що я можу на своєму особистому опиті сказати, що коли я вперше устроївся на роботу програмістом, да, я знал язык программирования, да, я там какие-то базовые алгоритмы знал, но у меня не было, допустим, той математической базы, которая я думал, что на самом деле-то не нужна. Она не нужна, когда ты работаешь джуниором. Когда ты переходишь в раздел middle разработчика, то есть в градации ты поднимаешься по уровню, ты понимаешь, что ага, алгоритмы все-таки нужны. Когда ты пытаешься пойти дальше в сеньоры, ты понимаешь, что на самом деле тебе надо понимать вообще, почему компьютер работает, как он работает, почему код двоичный, зачем нужны алгоритмы, что такое быстродействие, как он работает на уровне операционных систем, что такое компилятор. То есть тот количество знаний, которое тебе необходимо, оно как снежный ком накапливается. То есть чем ты выше поднимаешься, тем более глубокие тебе нужны знания. И такие глубокие знания, на самом деле, ни на каких курсах получить нельзя. Не зря вот очень многие IT-компании, они когда ищут себе, допустим, джуниора или мидла, и они в качестве требований пишут только знания тех технологий, которые нужны. Но когда они ищут сеньора, они еще требуют диплом магистра, как минимум. То есть там уже нужны какие-то фундаментальные знания, которые на курсах, в принципе, не дадут, потому что курсы, они про другое. То есть курсы направлены на то, чтобы быстро выучить человека, который пошел и пишет себе код, то есть на каком-то среднем, низко-среднем уровне. То есть университеты, они направлены на то, чтобы подготовить уже как бы инженера. Я это называю инженер. То есть есть, допустим, программист, а есть софтвер-инженер. Вот чтобы стать инженером, который уже и как бы получает намного более высокую зарплату и занимает более высокую должность, нужно получить высшее образование. Как раз-таки потому, что нужна вот эта фундаментальная база знаний математики, физики, алгоритмов, в принципе, базового программирования, операционных систем и прочего. Дякую вам дуже за розмову. Я сподіваюся, ми сьогодні допомогли абітурієнтам все ж таки і визначитися, і зрозуміти, що саме під цією спеціальністю розуміється. Сьогодні ми говорили про аспекти навчання на факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія. Слідкуйте за новинами та залишайтеся з репортером.